Цілодобовий графік і швидкий темп. На центральному мості Дніпра тривають фінальні роботи. Я нагадаю, що за перший тиждень травня на лівій частині зняли майже 2000 тонн асфальтобетонного покриття. Наразі завершують демонтаж армованого захисного шару. Планують перефарбувати огорожу та встановити велодоріжки зі спеціальним полімерним протиковзаючим шаром. Заступник міського голови Михайло Лисенко запевнив журналістів, що вже виконано 95% робіт. Капітальний ремонт нового мосту планують завершити до 15 серпня. Загалом на реставрацію переправи витратили майже 400 мільйонів бюджетних коштів. У наступному році планується ремонт сходів на міст. Спуски это будет следующий год. Это у нас есть вторая очередь. Она по большому счету не является уже реконструкцией моста. Это является участком благоустройства, то есть непосредственно спусков, съездов. Он затронет и левую часть нашего города, то есть там планируются объекты благоустройства, то есть прилегающая территория, зона отдыха. И в следующем году, то есть мы произведем реконструкцию самих ступеней и самих этих колонн. Барельефы все сохраним.